Вітчизняна галузь будівництва досі не може оговтатися після кризи. Будівельників, які зводять, наприклад, багатоповерхівки, в області можна побачити хіба що в Хмельницькому чи Кам'янці-Подільському, кажуть посадовці. Тим часом на Хмельниччині тисячі людей роками стоять у чергах на квартиру. Але грошей на зведення житла для всіх у бюджеті не вистачає. Зате вистачає розумних ідей. Одну з них нещодавно озвучили в облдержадміністрації. В кожному райцентрі за часів СССР і перші роки незалежності були розпочаті будівництва житлових будинків за рахунок і державних коштів, і приватних структур. Вони, на жаль, стоять вже років 10, 15 і то й 20. Беремо 5 житлових будинків, визначаємо 5 будівельних організацій, які мають оборотні кошти, і не чекаючи ніякого фінансування, починаємо їх добудовувати. Цього разом в області нарахували 800 недобудованих з Радянського Союзу об'єктів. Житлових будинків серед них близько півсотні. Рятувати їх влада доручить будівельним кластерам. Облдержадміністрація наразі шукає будівельні фірми, які б згодилися створити такі об'єднання. Туди війдуть і керівники цегельних підприємств, залізобетонного спрямування, ті, які мають надра, щебень, пісок і все інше, і вдолі будуть завершувати ці об'єкти. Придбати житло у будинку, який почали будувати у радянській державі, а завершили в Україні, можна буде за нижчими цінами. Наприклад, якщо один квадратний метр житла у новобудові коштує 5 тисяч гривень, то у таких багатоповерхівках, міркує губернатор, це буде максимум 3 тисячі гривень. А хто має преференції, тому житло дістанеться взагалі безкоштовно. Будемо намагатися, щоб придбали житло всі ті, кому воно вкрай необхідне. Буде засідати відповідна комісія відповідної ради, розглядатися кожна кандидатура. Частину квартир заберуть представники будівельного кластеру в рахунок розрахунків. Можна частину квартир виділити саме тій категорії людей, на яку наголошує президент. Людям, які виховують дітей-інвалідів, які не мають ніякої можливості взагалі придбати це житло і таке інше, ми обов'язково знайдемо. Наразі в усій області триває інвентаризація недобудованих об'єктів. Далі експерти оцінюватимуть їх на придатність до подальшої експлуатації. І вже після цього за напівзведені будівлі візьмуться власне будівельники. Таким чином влада і гроші зекономить, і врятує подекуди вже аварійні приміщення, і хоч трохи збільшить кількість незаселених квадратних метрів житла на Хмельниччині. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан та В'ячеслав Добровольський для Подільської панорами.